Привіт! Для того, щоб засняти це відео, мені і моїм замовникам довелося трошки попрацювати. А вам для того, щоб підтримати мій канал, достатньо задіяти один пальчик. Натисніть, будь ласка, цей лайк і підпишіться на канал. Дуже вам дякую. Дивимось далі. Я так зрозумів, воротами в нас цікавляться тільки жінки. Мужики все знають, що як робити. В коментах писали мені тільки дівчата. Так що, Маша, це для тебе, моя землячка з Журина. Розказую тобі. Тобі було цікаво, я й тобі розкажу. У мене підписників мало. А які є, тим і буду розказувати. От так вони працюють. Це звичайні ворота, вони складаються з чотирьох каліток. Дві тут і дві тут. Вони ось на таких звичайних петлях. І самий звичайний механізм для розпашних ворот. Ну, тут в мене італіянський хороший, якби. От ми закриваємо. Але весь секрет ось в цьому механізмі. Ось цей механізм, він якби тяне оцих дві створки. Це просто одну турляє, а це розкладає або збирає ці ворота. Отак, якби весь секрет. От і все. Це розробляв конструктор спеціально під мої ворота, якби. Із-за того, що у мене дуже велика ширина, і якби откатні були ворота, ширина тут прольота 6,20, плюс противовес ще 3 метри, получалось би 9,20. От і 9,20, якби відкривалося, то воно б займало, отак в мене би терчало вище забора, і займало би, ну якби просто некрасиво би було. Плюс в мене перепад по ділянці, мені б прийшлося збивати оцей бетон. От і вирішили зробити отакі ворота. От і все, весь секрет. Надіюсь, сподобалось. Щоб замовити і подивитись характеристики механізмів, переходьте по QR-коду, який ви бачите на екрані, або по посиланню у описі під відео. Ви зможете встановити додаток на телефон. Ось так він завантажується. Перед початком перегляду вам треба обрати мову. Бачите, воно попереджає. Обираємо українську мову. І тоді вже зможемо перейти. Це головна сторінка. Бачите, тут натискаючи на будь-який елемент, ми переходимо ось у цей вкладку BFG-механізми. Або зразу натиснути на неї. І тут бачимо опис механізмів загальний. І конкретно кожний механізм є опис. От бачите, BFG-5080 такий, як ми зараз подивилися. Його характеристика, відео, приклади встановлення і фотки. Назад натискуємо. Можемо подивитися якийсь інший механізм, наприклад, BFG-міні редукторний. Ось, бачите, такий самий. Ми можемо перейти на перегляд відео. Прямо тут же, у додатку, воно відкривається. Вітаю, друзі! От. Є вкладка «Відео». Тут йдуть відеоприклади готових робіт від моїх замовників і описи механізмів. Є на англійській мові. І остання вкладочка «Контакти». Ви можете написати мені або подзвонити, натискаючи на ось ці кнопочки. Будь ласка, звертайтесь. З радістю допоможу вам зробити ворота гармошка-книжка за допомогою моїх механізмів серії BFG – Bifolding Gates. Дякую!